і прапор Європейського Союзу. Саме наші лідери опозиційних партій Батьківщини, Удару і Свободи надають приклад єднання, приклад мудрості, приклад для всієї країни прибрати амбіції і єднатися задля перемоги. Слава Україні! Зараз, друзі, гідно, з повагою, організовано, ми починаємо рух до Майдану Незалежності. Ми йдемо до перемоги. Слава Україні! Дякуємо! Ну і так, щоб вам було, як то кажуть, не те, що веселіше, а впевненіше йти. Зараз Ростислав похідний Євро-гімн виконає. Друзі, для вас це пісня «Гімн Євромайдану» «Revolution Ukraine». Знаєте? Якщо ще хтось задушився для вас і для тих, хто пішли. Так не можна жити.